Вітаю, я Віталій Гарнов, і це програма «Будівництво в розрізі». Сьогодні говоримо про таку тему, як термомодернізація житла. Гості нашої студії – традиційно Петро Рябоконь, член Ради директорів Конфедерації будівельників України. Вітаю. Станіслав Драганов, президент Асоціації інноваційного розвитку домогосподарств. Вітаю. Та Сергій Лєвіков, фахівець у галузі термомодернізації житла та енергоефективності. Вітаю. Давайте почнемо, перш ніж почнемо наше обговорення, давайте подивимось на великий тематичний матеріал. Закупка утеплювача та домовленості з невеликою бригадою будівельників. Саме з цього для багатьох мешканців панельних висоток починається власна термомодернізація житла. Практика латання фасаду пінопластом в будинках радянської побудови існує вже більше 3 десятиліть, твердять експерти. Тримати тепло в першу чергу намагаються мешканці останніх поверхів та кутових квартир в будинку. Але через те, що роботи проводять локально і за мінімальні кошти, часто страждає їхня якість. У місцях між фасадом та утеплювачем інколи збирається волога і починаються процеси руйнування. Чаще всього люди, які роблять такі утеплення, вони хочуть отримати два ефекти. Зробити це дешево, перше, і отримати тепло. Когда дешево, тогда всегда пытаются сэкономить на материалах, на толщине утеплителя, на качестве работ, на элементах крепления. Локальное утепление, оно неправильно с точки зрения норм, правил и строительных. Поэтому здесь нужно только комплексная термомодернизация, полностью утепление всего фасада, кооперироваться с жильцами, там использовать какие-то программы государственные. Саме цим шляхом пішли мешканці будинку на Говорова. Місцеве ОСББ стало одним з перших в Україні, що отримало державну компенсацію за термомодернізацію житла. Мешканці багатоповерхівки витратили майже 3 мільйони гривень на покращення енергоефективності будівлі та отримали компенсацію приблизно 70% своїх витрат в рамках державної програми «Енергодім». За даними фахівців з фонду енергоефективності, завдяки оптимізації суми в платіжках за тепло в цьому ОСББ стануть щонайменше на 30% нижчими. Ми утеплили труби подачі гарячої води, ми замінили окна, ми зробили балансировку стояків, ми зробили заміну котлів і всього обладнання. І найголовніше, ми встановили диспетчеризацію нашої котельні. Перед тим, як реконструювати котельну, ми дважды брали теплі кредити, і люди вже бачили ефект. Тому що теплопункт, його реконструкція, погодне регулювання дає дуже багато. Він дає економію. Ми вже почувствовали предыдущі 2 роки, що да, дійсно, гроші не розбазарені, гроші пішли в діло. Паралельно ОСББ отримало допомогу із міського бюджету на компенсацію відсотків за кредитом на роботи з модернізації. Фахівці пояснюють, економити вдається через низку факторів. 13 старих котлів замінили лише 6 нових модернізованих потужністю по 100 кВт. Більшість процесів моніторить автоматизована система та різні датчики – загазованості, підтоплення, пожежної небезпеки та поточного стану котлів. Мы полностью ушли от обслуживающего персонала, соответственно, его здесь просто нет. Есть начальник котельной, все остальное сведено в пульт диспетчеризации. То есть любая авария, она уходит в диспетчерский пункт, и те либо решают здесь на месте, либо вызывают сервисную компанию. За розрахунками спеціалістів, для місцевих мешканців реконструкція котельні має окупитися за 2 роки. В ОСББ сподіваються, що зекономлені кошти вже найближчим часом зможуть вкласти в подальшу модернізацію свого будинку. Ось така історія. Пане Петро, давайте почнемо з головного. У нас величезна кількість одеситів мешкає саме в панельних будинках. Чому в них, у вас є пояснення, чому в них все так погано з теплозбереженням? Ну, там не все так погано с теплосбережением. Его просто там нет. Плохо, когда с чем-то, когда оно там есть, его просто фактически нет. Ну, давайте скажем так. Первое, что дома действительно строились уже порядка 50, и можно сюда включить и наши хрущевки, это тоже панельные дома 60-х годов, 50-х. Первое. То есть они строились совсем по другим нормам, они строились совсем из других материалов. Собственно говоря, никто не задумывался ни о какой энергоэффективности. Тогда газ стоил какие-то сущие копеечки. Это все варилось в одном большом котле государства, и действительно об этом никто особенно не задумывался. Хотя уже сказать их совсем-совсем плохими назвать тоже так нельзя, будет неправильно. Там стояли все советские просто механические элеваторы без каких-либо систем автоматики регулирования температуры наружного воздуха и так далее, и так далее.
На сегодняшний день, если посмотреть в комплексе само по себе эти дома, действительно, начиная от кровли, начиная с сами панели, сама система теплоснабжения, разводка тепловых сетей по дому и плюс сам элеваторный узел, это действительно все 70-80-е годы технологии. Они никоим образом не соответствуют даже близко слову энергоэффективности. Это просто так было дешево, сердито, точка, все. Угу. Пане Сергію, ось ми обговорили якесь основне питання, перше. Хотілося б вас запитати, ось в нас, коли говориш з експертами, вони кажуть про те, що тепловтрати в таких будинках можуть досягати половини, більше половини, 60%, інколи до 70%. І кажуть про те, що в платіжках цифри, якщо б була термомодернізація проведена нормально, вона б зменшилась як мінімум цифра наполовину. Наскільки це близько до істини? Все зависит от того, о каком доме мы говорим. Если это дом с центральным отоплением, то, конечно, теплоснабжающее предприятие наше основное городское теплоснабжение города Одессы имеет счетчик на входе в дом, и те потери, которые есть тепловые, они распределяются между жильцами этого дома. И они платят за квадратный метр, и, конечно, уже, к сожалению, не так принципиально, у кого больше потерь, у кого меньше потерь. В таких домах можно экономить только вместе, и поэтому есть различные стимулирующие программы, которые как раз и говорят о том, что давайте утеплять дом целиком, менять инженерную инфраструктуру, работать с местами общего пользования, чтобы там было меньше потерь. И тогда уже в сумме суммарно весь дом может экономить. Если мы говорим о частном доме или о домах, где прямые договора с энергоснабжающими предприятиями, тогда, конечно, можно уже говорить о каком-то таком самостоятельном внедрении проектов и последующей экономии. Скажите, если у вас есть пояснення, чому вот мы бачим приклад Говорова 5, чому в нас таких будинків наразі дуже мало? Чи не дуже мало? Один. Да. Один на все місто. В двух словах давайте вспомним, что было последние годы. Была программа «Теплые кредиты», достаточно успешная. Несколько сотен домов ОСМД брали кредиты и получали компенсацию от государства на внедрение тех или иных проектов. За эти деньги реконструировались котельные, менялись тепловые пункты, окна, утеплялись кровли, ну и так далее, и так далее. На сегодняшний день эта программа недоступна, на смену ей пришла другая программа, ее инициировал фонд энергоэффективности, он получил деньги Европейского Союза, там в разных новостях говорилось там порядка 400 миллионов евро, и эти деньги через этот фонд распространяются последние где-то 2-3 года. К сожалению, очень тяжелая, сложная бюрократическая процедура обращения в этот фонд. И наши ОСМД не настолько подготовлены для того, чтобы эту процедуру всю проводить. Вот я говорил до эфира, что я был не раз на встречах ОСМД, где инициативного председателя, который хотел взять кредит, в общем-то, снимали на этом же собрании. Поэтому на сегодняшний день эти инициативы начинаются в связи с постоянным ростом цены на газ. Они, скажем так, активизируются, но все еще по меркам того, что в нашем городе там порядка 10 тысяч многоквартирных домов разного года постройки, но достаточно с большими тепловыми потерями, внедрение проекта в одном, 10, даже 100 домах – это капля в море, и кардинально ситуацию в городе это не меняет. То же самое касается и частных домов, их порядка 32-33 тысяч. И вот эти единичные программы, когда какой-то частный дом, там, например, заменил окна или утеплил кровлю, тоже, к сожалению, кардинально на такой, скажем так, энергобаланс города не влияют. Но влияют на качество какого-то отдельного собственника домовладения. Ось ви трошки вже сказали про локальну спробу вирішити проблему. Пане Станіславе, я так розумію, що ви часто працюєте з ОСМД і розумієте ОСББ. І розумієте, як все це працює. А наші оці локальні спроби захиститися від холоду в очікуванні зими, це латати фасад пінопластом. Розкажіть, будь ласка, поясніть одеситам, на це взагалі доводиться отримувати якісь дозволи, узгоджувати з іншими мешканцями, як це буде виглядати, чи можна це робити, чи просто в нас самовільно починають утеплювати фасад, бо їм холодно?
Тут потрібно розділити. Є юридична частина, є практична частина. Якщо юридична частина – це про те, що потрібно погоджувати, потрібно оцінку робити, наскільки буде це ефективно в будинку і таке інше, то практична частина, вона обходить більшість цих процедур. Тобто просто я хочу утеплити собі свою квартиру зовні. Я не проводжу повністю, наприклад, там собі дослідження, чи буде це взагалі-то ефективно, і які будуть наслідки для мене та для інших. Тобто, наприклад, ті клаптика утеплення, які зараз проводяться, ми бачимо і в ефірі, ми теж бачили на сюжеті, вони знищують насправді будинок повністю. Тобто їх краще взагалі-то не робити, якщо, ну, питання дуже просте, воно фізичне, тобто це в чому саме відбувається. Якщо йдеться про встановлення пенопласту ззовні, то зміщується точка роси, вона переміщується ззовні всередину каменю, і тим самим постійно вологість камня, воно його розрушає зсередини. Таким чином, строк служби такого будинку і безпосередньо до власників квартири це буде це пліснява, по-перше, по-друге, це руйнування каменю, по-третє, це вже руйнування стіни. Тобто воно не зразу відбувається, не завтра, не післязавтра, воно відбудеться через 5, 15, 50 років, але воно відбудеться, якщо ну, ти власник є квартири, то воно тобі просто невигідно, тому що вартість такої квартири буде постійно знижуватись, замість того, щоб підніматися, якщо буде повністю утеплений весь будинок цілком. Добре, дивіться, практичне питання. Якщо прямо зараз набрати компанію, яка займається цими утепленнями, ви одразу зрозумієте, що в них роботи розписані на 2-3, а інколи і більше місяців наперед. Якщо так все не дуже і неоднозначно, чому в нас це користується такою популярністю? Практичне питання, чому це відбувається. Це дешево, це візуально класно виглядає, і на платіжках воно частково сказується, тому що я витрачаю менше на обігрів цього приміщення. Вперше там декілька років. Потім це йде повна деградація, але це потім. А мені цікаво, що буде завтра в мене. Коли зараз буде зима, і мені потрібно запалювати своє приміщення. Така практика. Такі компанії, які надають такі послуги, вони трошки змінили свій якби, вплив на ринок після того, як декілька будинків в нас горіли, саме через те, що утеплення було пінопластом, який горить, дуже класно горить. Окрім того, що він виглядає класно, він ще горить також само. І вони перейшли з пінопласту на мінвату, але воно дорожче, і тому все одно більшість тих, які звертаються, просять про те, щоб утеплення було пенопластом, бо це дешевше просто і все. Тобто нехтуються повністю норми, нехтуються повністю наслідки для безпосередньо власників цього будинку, просто тому, що я так хочу. Ну, тобто це не є нормальним вирішенням питання. Якщо питання потрібно вирішувати, то дешевше буде утеплити весь будинок цілком. Але, знову ж таки, якщо повернутися до практики, я теж приймаю участь у великій кількості зборів ФСБ, де вирішується також це питання. Є приклади, де дійсно, як Сергій сказав, що знімають голову управління ОСББ. Є приклади, коли будинок вже на останній стадії знаходиться, тобто, наприклад, вже місто провело ремонт даху, вже приїжджали GIZ, вони зробили енергоефективність цього будинку, зробили паспорт енергоефективності цього будинку. Залишилось тільки останнє, це встановити обладнання ІТП для того, щоб цей будинок потребував менше витрат. І на цьому питанні, коли піднімається, що потрібно брати кредит, чомусь мешканці продовжують думати, що кредит буде взяти за рахунок їх квартир, їх помешкань, їх якоїсь іншої власності. Хоча в законі безпосередньо і в самому договорі з банком чітко вказано, що кредит не налягається на будь-яке майно повністю. Це є під державні гарантії. Тобто це інший рівень зовсім. Ми це обов'язково розширено обговоримо. Хотілося б закрити тему щодо локальних утеплень. Пане Сергію, повернусь до вас. А локальне утеплення – це зло? Смотрите, в нашем городе за все годы постоянных разговоров о том, что газ дорожает, и что как бы мы будем платить меньше, а это уже где-то лет 10, я знаю единичные случаи комплексного утепления всего дома, когда жильцы сумели договориться на своем собрании и там с каким-то финансовым инструментом или сами собрали деньги, или пошли взяли кредит, или нашли какую-то государственную программу, пошли и по всем правилам комплексно утеплили дом. Таких случаев, наверное, 10 на наш миллионный город. И
Соответственно, все мы, одесситы, которые живут в домах, а домов ОСМД у нас каждым годом все больше. Их сегодня там порядка 1500. Меня Станислав, наверное, ну, там, поправит. Да. Никто не хочет ждать вечность, пока жильцы сумеют объединиться и прийти к какому-то общему мнению, идут, заказывают вот это клаптыковое утепление. Угу. И нету ни одного дома в нашем городе, даже если это памятники архитектуры, которые не имеют вот такого, так сказать, тетриса на фасаде, то есть каких-то участков, которые утеплены. И очень даже хорошо, когда это там 2-3 этажа вместе утеплены. Это уже там как бы такой прорыв. Досягнение. Да, это уже хорошо. Но действительно, во всех домах, причем даже в домах относительно новой постройки, такое утепление есть. Я думаю, это просто безвыходная ситуация, когда человек думает перед сезоном, как ему хотя бы там на 1-2 градуса улучшить температурный режим в своей квартире, то, ну, как бы у него нет другого выхода, поэтому он обращается к этим альпинистам, они утепляют, и действительно не у всех есть возможность там разобраться, там, чем утепляется, можно использовать этот утеплитель, будет он создавать какие-то проблемы для здания или не будет. И, ну, в общем-то, все идут вот по такому пути, что можно сделать быстро. Это дорого, но хотя бы оно сопоставимо с тем, что на 1, 2, 3 градуса температура в домі може улучшиться. Добре, ситуація наразі така, і вона поки не змінюється. Пане Петро, є в нас інша категорія. В нас є новобудови, які активно зараз зводяться. Якщо я не помиляюсь, зараз біля 200 комплексів нових з'являється в місті на різних етапах будівництва. Що там з термомодернізацією, зберіганням тепла? Бо, я так розумію, є великий попит на квартири з панорамним склом, куди можна дивитися, відпочивати. Що з теплом в новобудовах? Ну, теоретично з теплом в новобудовах все хорошо. Чому? Потому что проекты сегодня делаются действительно согласно энергоэффективности. Плюс, когда дома проходят комплексную строительную экспертизу, там есть целый раздел, называется энергоэффективность. И целый специалист, который сертифицированный, проводит экспертизу проекта исключительно в разделе энергоэффективности с соблюдением всех норм и правил. Запятая. Дальше строитель уже немножко фантазирует в процессе строительства. Ну, дай бог, практически, ну, я скажу так, наверное, процентов 70-80 все-таки добропорядочные застройщики, они действительно соблюдают все нормы закона, хотя желание сэкономить возникает у многих. Ну, например, на чем экономить? Ну, например, там, вместо газбетона 400 мм положить газбетон 300 мм наружно-ограждающие стены. Вместо, скажем, там, установленного пятикамерного пакета с энергоэффективными стеклами поставить обычные нормальные стекла, и пару этих карманов внутри этого профиля сэкономить там вместо пятикамерного, трехкамерный. Там вместо кровли, например, нужно положить там 200, там 120-150 мм базальтовой плиты определенной плотности, положить там 70-80. И я могу перечислять это бесконечно. Вот. Система энергоэффективности сегодняшних строек. Плюс, безусловно, очень важное значение имеет сама по себе котельная и изоляция инженерных сетей, которые там проложены. Это вот три составляющие, я хотел сразу отметить. Это классическая схема, так сказать, нашего тепла. Это генерация, на которой мы можем проводить теплоэффективность, Это инженерные сети и непосредственно сам потребитель. Они друг без друга как бы сами по себе могут существовать, но если не делать это в комплексе, эффект, ну, слабенький, мягко говоря. Поэтому крышная котельная, либо индивидуальные котлы, внутренние сети, на этом тоже, в общем-то, достигается определенная экономия. То есть можно, например, не делать горячую воду, там централизованно, это очень, кстати, приветствуется. Мне кажется, вот на Говорова 5 они пошли по такому пути, они, по-моему, убрали горячую воду из квартир. Судя, вот я посмотрел как специалист на эту котельную, не увидел там горячей воды у них. Вот. Хорошая теплоизоляция труб. Сдача объекта, сдача объекта в эксплуатацию. Сегодня, по сегодняшним нормам, это уже на протяжении последних, по-моему, 3 или 4 лет, дом должен быть подвергнут энергетическому аудиту, новый строящийся, сдающийся в эксплуатацию дом. Вызывается компания, специалист сертифицированный, он приезжает, проверяет соответствие выполненному проекту, то, что было заложено. Второе, он с тепловизором проходит, осматривает всю эту ситуацию и выдает свое заключение. Без этого заключения ГАСК не имеет права принимать объект в эксплуатацию.
тут уже ответственность самого этого товарища, который приходит. Поэтому в теории, по закону, сегодня вроде как хорошо. Как получается на самом деле, ну, это можно смотреть в платежках за потребленное тепло. Станіслава, щодо новобудов. Ваша думка, і чи є різниця, ось в нас є економ-клас, комфорт, еліт. Однаково там намагаються зекономити на термооснащенні цього будинку, чи це дуже різні речі? Тут можна сказати простіше, дивіться, є закон, який прийнято у 2019 році, який називається Закон України про енергетичну ефективність будинків, який передбачає, що на кожен будинок, починаючи з 2019 року, повинен бути виданий енергетичний паспорт, де буде зазначено, яка енергетична ефективність цього будинку. Тобто, якщо ми купуємо, наприклад, техніку, там холодильник, наприклад, купуємо в магазині, ми бачимо, що там є така наклеєчка, який зазначається від A до G. Тобто, A – це найвищий рівень енергоефективності, G – це найнижчий рівень енергоефективності. Тобто, я такого паспорту, на жаль, не побачив для новобудов. Вони ніде цього не публікують. А я вважаю, що якщо б такий енергетичний паспорт в них був, то вони би цим дуже ефективно використовували його для того, щоб підняти собі рівень купівлі своїх там квартир, новобудов і таке інше. Але я жодної реклами, де буде зазначено, що в них є якийсь клас енергоефективності, до сьогоднішнього дня ще не бачив. Тому це можна зробити висновок, що клас енергоефективності на ці будинки не встановлюється. І не можна сказати, скільки ви будете тратити безпосередньо власних коштів на те, щоб утеплювати і зимою, скільки ви будете потребувати тепла на власну квартиру, яку ви купили в новобудові. Сказати, чи є різниця між різними будинками за класом, який надає безпосередньо забудовник, тобто технічно різниці ніякої немає, тому що різниця є тільки в тому, скільки матеріалів ДС було зекономлено, скільки, яка кількість цих матеріалів взагалі-то використовувалася, і взагалі-то чи є хоч якесь утеплення в цих будинках. Але без документа, який підтверджує клас енергоефективності, цього встановити неможливо. Тобто, якщо самі просто мешканці не зберуться, не проведуть енергоаудит цього будинку, ну, просто сказати, ну, цей будинок класний, тому що в нього є якісь накліпки, які схожі на неефективні. Ну, тобто, це пальцем до неба, тобто, неможливо так сказати. Добре. Сергію, в нас одна хвилина до кінця блоку. Щодо питання новобудов. Дайте якісь рекомендації, чи можливо власними очима, зайшовши в новобудову до своєї квартири, одразу зрозуміти, наскільки тут буде зберігатися тепло, чи тут не дуже добре все зроблено. На що треба дивитися, на що треба звертати увагу? Смотрите, мы живем в мире открытых данных, цифровых технологий. В общем-то, все можно поддавать критике. Смотреть, из чего фасад здания, смотреть, какие окна, смотреть, откуда уходит тепло, пользоваться тепловизором. Сейчас масса приложений на телефоны, которые частично позволяют такие вещи обнаруживать. Понимать, какой источник тепла. Ну, то есть, в общем-то, вот тот самый энергопаспорт, который как раз вошел в этот новый закон об энергоэффективности, он и дает какое-то беглое, простое понимание того, что ждет покупателя квартиры зимой. Коротко и зрозуміло, дякую. Мы повернемось до обговорення в наступному блоці цієї програми. Вітаю, я Віталій Гарнов, і це другий блок програми «Будівництво в розрізі». Сьогодні говоримо про таку тему, як термомодернізація житла в Одесі. Гості нашої студії – Петро Рябоконь, член Ради директорів Конфедерації будівельників України, Станіслав Драганов, президент Асоціації інноваційного розвитку домогосподарств, та Сергій Лєвіков, фахівець у галузі термомодернізації і енергоефективності житла. Вітаю. Ми завершили перший блок, обговорили про ситуацію з старим житловим фондом, будинками радянської побудови, новобудовами. В цьому блоці хотілося б поговорити, що в нас взагалі з мережами, які підходять до будинків, наскільки все погано і що з цим робити. Давайте, як і в першому блоці, спочатку подивимось на великий матеріал. У вересні Одеська ТЕЦ відзначила день народження. Вона працює вже понад 71 рік. Ще за радянських часів електростанція обслуговувала промислові зони, та й зараз до неї підключена, наприклад, половина потужностей морського порту. На ТЕЦ зазначають, максимальна завантаженість взимку складає до 200 гігакалорій в годину по теплу та до 60 по електроенергії.
Одесская ТЭЦ обеспечивает производство тепла для более чем 300 тысяч жителей города, более чем 1200 объектов бюджетной сферы. Сюда входит образование, здравоохранение и прочие потребители, которые расположены в этой части города. Других источников производства тепловой энергии в центральной части города нет. То есть мы, по сути, единственная такая природная монополия, вынужденная, да, которая обеспечивает подачу тепла. ТЕЦ звітує. Готовність до старту опалювального сезону вже майже 100%. Роботи, що залишилися, не впливатимуть на початок теплопостачання. Втім, поточний рік вже став новаторським для галузі. На початку серпня Одеська ТЕЦ перейшла під контроль Нафтогазу. В уряді це пояснили великими боргами підприємства. Мовляв, фінансовий колапс міг залишити Одесу без опалювального сезону. Тепер ж заборгованість, що склала майже 1,5 мільярди гривень, підлягає реструктуризації протягом 7 років. Інше нововведення – формування тарифів для населення – переклали на плечі міських влад. Наприкінці вересня оприлюднили тариф – 1329 гривень за 1 гігакалорію без урахування НДС. Поставка ж газу для виробників складатиме майже 7,5 тисяч гривень. У нас зараз відбулося регулювання тарифів для населення, і результатом буде те, що вони не будуть підвищуватись, а виникне ситуація різниця в тарифах, які потім будуть таким чином відшкодовуватись теплопостачальним підприємствам. Ця ситуація не лише для Одеси характерна, вона буде таким чином розвиватися і по решті теплопостачальних підприємств України. Фахівці в свою чергу наполягають, в Україні потрібно більше уваги приділяти термомодернізації осель. Першими інновацію запровадили у декількох будинках на вулиці Маршала Говорова. Але, на думку експертів, чим стрімкіше проводитимуть зміни, тим більше грошей зможе заощадити держава. У нас на всі програми по термомодернізації будівель виділяється 500 мільйонів гривень, а на субсидії – 40 мільярдів. Ну і скільки років не кажеться, що якщо б трошки це співвідношення, ну якщо можливо раз зібратися і більше будинків модернізувати, то можливо б ця сума, вона б за ці роки вже б давним-давно повернулася і ми б вийшли на менший розмір субсидій, і на менший розмір платіжок. У мерії ж відзвітували, що до старту сезону готові всі 144 міські котельні. А пошкодження труб на теплотрасах мають повністю усунути до 15 жовтня. Сергію, перше питання до вас. Одеська ТЕЦ. Побачив ваше інтерв'ю за останні, ну, як мінімум, 5 років, де ви говорите про Одеську ТЕЦ. І завжди все починається з одного і того ж. Одеська ТЕЦ не в кращому стані. І це може обернутися, я так розумію, катастрофою для одеситів. А чому саме це може обернутися катастрофою і як вона може виглядати? Я бы не назвал это катастрофой. Просто в какой-то год она может не запуститься. Ну, уже не раз с экранов одесских телеканалов звучало то, что ее строили как временную, рассчитывали, что в 80-х будет запущена Одесская атомная электростанция в Теплодаре, она в 85-м году, точнее в 86-м после всем известной аварии была приостановлена ее строительство, ну и, соответственно, мы остались с Одесской ТЭЦ, которая еще тогда считалась временной. Я лет 10, действительно, как вы уже говорите, и часто комментирую, и интересуюсь этим вопросом. Все эти годы разрабатывались различные программы, что делать с этой зоной. То есть центр города, Пересыпь, как ее отопить так, чтобы можно было со временем от этой ТЭЦ отказаться. Но, в общем-то, одесситы, скажем так, делают свое дело, они потихоньку отрезаются в городе. Точнее, в исторической части города очень много домов, которые, там, предположим, там 30 квартир в доме, из них там 20 уже за последние годы так или иначе правдами-неправдами отрезались и поставили себе автономное отопление. И я предполагаю, что наша задача лет на 5 – это такой, скажем, качественный мониторинг, аналитика, кто все-таки остался из потребителей Одесской ТЭЦ, сколько им нужно этого тепла, какая есть перспектива у этой исторической части города в развитии, расширении, и на необходимые мощности локальные котельные, где-то децентрализация отопления в тех домах, где уже практически не осталось этих потребителей. И я не могу сказать, что я наблюдаю последние годы каких-то вот
шагов со стороны государства в лице собственника. Вибачте, но... Сергій, я вас переб'ю. Ви так спокійно сказали, що ось в нас люди відрізаються від централізованого опалення, живуть якось окремо. Але це ж має наслідки. Це підприємство обслуговується за якісь певні кошти, які плюс-мінус однакові або збільшуються, і це розподіляється далі на одеситів, які залишилися. Совершенно верно. Это ведет к еще худшему финансовому состоянию нашей теплоснабжающей предприятия и государственную ТЭЦ, и городское теплоснабжение города Одессы. Одесситы, те, которые способны, скажем так, отрезаться, они решают исключительно свою проблему, создавая проблему другим потребителям тепла и, соответственно, городу целиком. Как уже вот я сказал, я рассчитываю, что будет запроектированы локальные котельные в тех домах, где они не нужны, просто газификация квартир. И таким образом со временем мы уйдем от ТЭЦ 50-х годов постройки, которая, как я уже сказал, была как временная и не рассчитывалась на работу на долгие-долгие годы. Угу. Станіславе, відключитися від централізованого опалення – це вихід з проблеми? І наскільки це складно зробити? І наскільки головне це вигідно? Я правильно розумію, що відключитися і існувати автономно, так кажучи, це, в принципі, вважається вигіднішим сьогодні? Вважається вигіднішим через що? Через те, що теплопостачання запускає сезон невчасно, перше. І зараз, наприклад, сезон ще не запущений, а вже в квартирах холодно. І для тих, хто є маленькі діти або літні люди, це дуже велика проблема. Вони зараз опалюються через електричну енергію, тобто встановлюють якісь дуйки, там якісь прилади такі небезпечні, але які потребують велику кількість електроенергії, через що навантаження на мережі електричні дуже сильно піднімається. І є можливість якогось возгорання на старих будинках. Якщо відключитися від ТЕЦ, це вигідніше для безпосередньо мешканців цих будинків. Для того, щоб це зробити, мешканці потрібно 100% згоди всіх власників квартир в цьому будинку. Якщо хоча б один буде незгодний, відключитися від ТЕЦ неможливо, на жаль. Але є випадки, коли ОСББ самостійно приймає таке рішення, тому що є юридичний механізм, за яким ОСББ приймає рішення щодо відключення всього будинку шляхом голосування на загальних зборах. Для цього необхідно там дві третини будинку, щоб проголосувало «за». І все. І будинок відмикається. Але що робити людям літнього віку, які не можуть без центрального опалення існувати в подальшому, тому що вони не можуть встановити собі додаткові якісь прилади, які будуть їх опалювати, це є проблемою. Вона не завжди нормально вирішується, але якимось чином вона все одно вирішується. На пропозицію Сергія, що потрібно переходити всім на індивідуальне опалення, це можливо. Якщо казати про центр будинку, центр міста, де було вище сказано в сюжеті, що вони тільки палюються через ТЕЦ, це не є повністю правдою, тому що велика кількість мешканців вже встановили собі безпосередньо бойлери, встановили собі безпосередньо опалювальні прилади додаткові, і не взагалі це не завжди через мережу електроенергії відбувається. Є сучасні прилади, які опалюють через той самий бойлер, просто енергоефективно використовується гаряча вода, наприклад. Тобто технічна можливість є відключитися і встановити самостійно прилади, і за рахунком воно буде дешевше стояти, ніж зараз опалювання з боку ТЕЦ. І виникає ще одне питання. Ось, пане Петро, ті, хто залишилися на центральному опаленні. Ми тут вже обговорили і зрозуміли, що в принципі грошей вистачає просто або латати аварійні якісь ділянки, або просто існувати, але точно не розвиватися активно. В якому стані зараз знаходяться мережі і чому я майже щороку бачу на одних і тих же ділянок, як розкопують, як написано, що роботи проводить ТГО по мережам. Що з мережами? Ну, на самом деле, с мережами, собственно говоря, как состояние внешней архитектуры города, то есть центр города у нас таких вот уже в очень-очень пошарпанном, некомфортном состоянии, собственно, и сети говорят то же самое. В центре города действительно проходят серьезные магистральные сети, это с Одесской ТЭЦ,
Они были уже дырявые, передырявые. Я могу сказать, что вот даже на какой-то период, грубо говоря, 15-16 года, потери воды только в центре города где-то были около 300 миллионов гривен. Мы просто сливали за сезон воду. Ну, вот туда, вот просто сливали. Потому что утечка воды, эта вода нагретая, эта вода химически очищенная, за эту воду заплатили. То есть, как говорят зачастую теплоэнергетики, это золотая вода, которую мы упускали через сеть. Вот, то есть в 2015 году была разработана серьезная программа по вот, замене инженерных сетей. В первую очередь действительно провели очень серьезные замены. Вы помните, это была улица Пестеля, это улица Паустовского, да, то есть Пестеля точно была в центре города. Пастера, я извиняюсь, улица Пастера. Значит, дальше была эта улица Канатная, улица Сигетская и улица Базарная. Вот эти вот были основные магистрали, они заменены. Действительно, потери воды были уменьшены значительно. Вот, собственно говоря, это все делалось по программе. И вы помните, три года подряд город брал кредиты целенаправленно под замену этих сетей. Вот. Откровенно говоря, я не могу сказать, что это прям была капля в море, однако это было очень существенно. Сколько ты брал грошей? Ну, тогда, по-моему, где-то освоили где-то под 700-800 миллионов на замене сетей за этих трех кредитов. То есть, ну, и там и диаметры, и это действительно были, ну, серьезные работы. И то, что вы говорите, действительно, особенно улица Сигетская вызывала у всех вот эти вот участки, там, то канатную, за канатную, переканатную вызывала вот это вот бесконечное скомин, но это, тем не менее, это надо было делать. В этом город действительно сделал широкий рывок. Но самое главное то, что город сделал первый шаг, это, насколько я помню, в 19 или 20, в 19 году, это было определено, что, ребята, дорогие, давайте сделаем все-таки схему инженерных сетей теплоснабжения города Одесса. Это генеральный план теплоснабжения города Одесса, без которого дальше понимать, что делать в центре. Действительно, гидравлика в центре города из-за отключения, локального отключения там, домов, части квартир, она пришла вот в полную разбалансировку на сегодняшний день. Сумасшедшие стоят насосы, куда-то молотят эту воду никому не нужную, то есть гоняют по сетям. Вот эти вот долги огромные ТЭЦ, это же связано в первую очередь с этим вопросом тоже. Насколько я знаю, два года уже его разрабатывают, ну и он ответит практически должен, не знаю, должен ответить практически на все вопросы, что нам делать с центром города в плане замены инженерных сетей. Вот что правильно сказали мои коллеги. Какой дом отключить? Ну, может быть, условно, там 30 квартир, уже 28 сидят на своих АГВ. Ну, с какого счастья туда подводить там огромный диаметр к этому дому? Отключить, газифицировать, дальше, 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 дальше. То есть этот генеральный план инженерных сетей, он очень остро необхідним, і він відповість на вот эти практически всі вопросы. Давайте наближатися до наших підсумків програми. Пане Сергію, ось ми кажемо про систему опалення в місті. Я правильно розумію, що на сьогоднішній день у більшості пострадянських країнах саме існує централізована система опалення, а ось в європейських індивідуальна або якась інша. Можете наразі сказати, чи є нам на кого рівнятися і що треба міняти вже сьогодні? Современный мир за центральное отопление. Это безопаснее, меньше опасного газа, меньше нагрузки на электрические сети, в специально отведенном месте тепло, так сказать, готовится и уже распределяется по потребителям. Такая система отопления в большинстве европейских стран и, вы правильно сказали, на постсоветском пространстве. Если не ошибаюсь, в Латвии был проектный институт в каких-то там 60-х или даже раньше 50-х годах, который проектировал по одному принципу систему отопления большинства таких вот как бы крупных городов бывшего Советского Союза. Мы же оказались в ситуации, когда за годы независимости каждый год мы снимали нагрузку с этого центрального отопления. Ушла промышленность в первую очередь, ушел порт, вот как говорили в сюжете, когда-то самый большой потребитель Одесской ТЭЦ. И постепенно начали уходить обычные одесситы, то есть собственники квартир, особенно вот в центральной части города, где были проблемы с температура теплоносителя. В итоге мы оказались в ситуации, когда у нас нет возможности рассуждать, как оно вообще должно быть. Мы должны разбираться с тем, что есть. Ну, а здесь уже, в принципе, вот несколько раз прозвучало правильный сценарий. Это разработка схемы, которая дает полное понимание
где нужно центральное отопление, где можно, где нет возможности с ним работать по экономическим причинам. И постепенный план внедрения, понятно, это не один год. Мы 10 лет только обсуждаем, что нужно делать с Одесской ТЭЦ, то есть еще 10 лет на внедрение, к сожалению, нам понадобится, но учитывая невысокие бюджеты, городские, государственные, а здесь все-таки нужна именно большая весомая роль этих бюджетов, я думаю, что вот у нас вот эти 10 лет есть на то, чтобы нормализовать. И я думаю, что все разговоры об изменениях климата, они существенны, они важны, но все равно центральное и нецентральное отопление Одесі нужно. Угу. Якщо не вийде, якщо оці 10 років затягнуться, то нам вже легше чекати глобального потепління. Может быть, к концу этих 10 лет мы уже его начнем больше ощущать, чем угу. сейчас. Дякую. Станислава, ваші підсумки програми. Ситуація з теплопостачанням, взагалі-то зі станом будинків, насправді вирішується, наприклад, тієї ж самої Польщі, можна сказати, рушійними якимись методами, що можна зробити в нашій країні. Це, по-перше, спростити програму енергомодернізації будинків, надати можливість кожному приймати в ній участь, і не окремо квартирам, а тільки взагалі будинкам цілком. І надавати допомогу з міста, надавати допомогу з держави для того, щоб ці будинки мали змогу повноцінно, нормально, без перешкод це робити. Приклад з останніх програм, які зараз існували, близько 30 будинків від Одеси подавалися до програми, близько 7 тільки змогли цю програму завершити. Це показовим є через те, що дуже складно це зробити технічно. Тобто будинки не готові, мешканці цих будинків не готові проводити повністю весь цей аналіз, весь цей спектр, викладати власні кошти, не розуміючи при цьому, що вони наразі отримують після цього і через скільки це буде відбуватись. Тобто програма дуже затяжна, вона дуже складна. Це по-перше. По-друге, для того, щоб це взагалі працювало, потрібно спрощити механізм отримання енергосертифікатів і зобов'язати ці енергосертифікати створювати. Тобто це неможливо зараз, як це вказано в законі, це рекомендація. Було внесено правки до ДБНів, які частково це зобов'язали, але ми наразі, навіть сьогодні, хоча закон було прийнято в 2019 році, ну, я не бачу цих енергосертифікатів. Тобто вони повинні з'явитись для того, щоб в подальшому ця програма енергомодернізації будинків вона працювала. І потім через модернізацію нормально цих будинків за нормальною програмою, кредитною, це може бути програмою, так? Можна буде казати про вже які мережі, куди потрібно підключати, в якому вони стані знаходяться, таке інше. Пане Петро, ваші підсумки. Хотілося б від вас почути. У нас ці підприємства, які ми вже обговорили, вони дотаційні, кредити щороку, інколи раз в півроку. Поясніть, скільки грошей вже пішло туди і вже ніколи не повернеться, не пішли в інші сфери. І що робити? Скільки зим ми ще в такому темпі будемо існувати? Ну, ви розумієте, що вже в зв'язку з от озвучив, вважаємо, там, представитель НАКО, который устанавливает тарифы, то есть Национальной комиссии по энергоресурсам, что мы установили там 1300 без НДС, сколько там, 1700 с НДС. Но это смешно. У нас сегодня газ, извините, стоит 40 тысяч гривен куб, то есть совершенно оправданный тариф, то, что назвал, вы возложили на юридические лица, 7 тысяч гривен, то есть 1700 и 7 тысяч. Ну, хватит уже, в общем-то, как бы надуривать нас. Это первое. То есть сегодня местные органы власти фактически заставляют полностью компенсировать вот эту разницу в тарифах. Ну, эта игра в политику продолжается. Ну, газ мы всегда знали, газ это всегда была политика, и политика останется. Поэтому на сегодняшний день город вынужден фактически под миллиард ежегодно, каждый отопительный сезон, сливать в эту бездонную пропасть под названием теплоснабжение города Одесса. Теплоснабжение фактически транзитом это все отправляет за газ, за свет, за воду. И никаких денег на развитие, в общем-то, сетей, на термомодернизацию самих котельных. А мы видели Одесскую ТЭЦ, я вам могу сказать, что состояние наших районных и квартальных котельных, основных, там, которые обеспечивают вот, правильно централизованное тепло, ну, не намного лучше. Но вот все, что вот там, это вот то, что у нас и есть. Котлы ПТВМ, там, с 60-х, 70-х годов, вот такое вот оборудование на кнопочках, вот эти вот аналоговые приборчики, все-все-все в один к одному. Денег в эту модернизацию нет. Потому что все забирается на это. И хотелось бы, безусловно, в первую очередь обратить внимание, что действительно
Первое, комплексная модернизация всех сетей. Сегодня уже домами как-то занялись. Действительно, и программы есть, и объяснения, разъяснения, то есть, ну, движется вперед. Тепловыми сетями мы занимаемся, хотя не в полной мере, но хотя бы уже есть у нас разработки это, генерального плана инженерных сетей теплоснабжения. И первый самый этап – это полная модернизация, серьезное отношение к энергогенерации тепла. Там, ну, даже вот просто 60-70 лет все технологии. Их тоже надо этим заниматься. И те деньги, конечно, больше хотелось, чтобы те деньги, которые миллиард туда направляются, вкладывался сюда, соответственно, этот миллиард бы не нужно было бы каждый год вкладывать. Поэтому вот в таком комплексе, наверное, можно решать эту программу. Дякую вам, дякую гостям нашим за підсумки. Я нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні говорили про таку тему, як термомодернізація житла. Експерти нашої студії Петро Рябоконь, член Ради директорів Конфедерації будівельників України, Станіслав Драганов, президент Асоціації інноваційного розвитку домогосподарств, та Сергій Лєвіков, експерт у галузі термомодернізації і енергоефективності житла. Дякую. Я ведучий Віталій Гарнов. Це програма «Будівництво в розрізі». До побачення на першому міському.